Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю прозору «Генерація успішної дії» за підтримки Українського культурного фонду «Медіа-центр «Третя столиця» представляють розвиваючу пластилінову анімацію «Маленький круасан у великому світі». Друга серія «Круасан пішохід». Привіт, друзі! Це знову я, Веселий Круасан. Як вам? Сподобалось вчора у піцерії? Мені так. Ми ще обов'язково з вами туди сходимо разом. А сьогодні хочу розповісти одну цікаву історію, яка трапилася нещодавно зі мною, коли вирішив пройтися пішки на роботу. Відтоді я дізнався багато важливого про правила дорожнього руху, які повинен освоїти кожен. Одного разу, зранку, я вирішив пішки прогулятися на роботу, щоб насолодитися свіжою прохолодою та не штовхатися в наповнених ущент автобуса та тролейбуса. Одягнув свій яскравий червоний капелюшок і швиденько вибіг із воріт рідного затишного будиночку. Я йшов тротуарами, підстрибуючи та не помічаючи нічого на своєму шляху, аж поки не наштовхнувся на старенького дідуся Коржика, який стояв на пішохідному переході та чекав зеленого сигналу світлофору. «Поважай пішоходів, ти ж не один!» – раптом мені почулося. «Я вже старенький і погано бачу, а ти молодий, будь уважним!» «Дуже перепрошую, щось замріявся», – відповів я. «А як ви знаєте, коли переходити дорогу? А ти зачекай і побачиш». Тут червоний колір світлофора змінився на жовтий, що означає приготуватися до переходу вулиці, а після – на зелений. І світлофор заговорив – перехід через пішохідний перехід дозволено. Це супроводжувалося ритмічним клацанням. Дідусь Коржик, спираючись на свою палицю, намагався швиденько перейти вулицю. Тут клацання світлофора почало пришвидшуватися і пролунав голос. «Перехід через пішохідний перехід завершено!» Я схопив дідуся під лікоть і швиденько потягнув його на тротуар, адже автомобілі починали вже рухатися. «Дякую тобі, хлопче!» – усміхнувся дідусь Коржик. «Ти чув? Зелене світло світлофора супроводжувалося голосовими та звуковими повідомленнями, що є орієнтиром початку переходу вулиці для незрячих та слабозорих. Я ніколи не звертав на це увагу та злякався, що ви не встигнете перейти дорогу і вирішив допомогти. Молодець!» – похвалив мене дідусь. «Діду, ви багато знаєте про цей світ. Тому хочу запитати, а що це за широка жовта смужка в нас під ногами? Для чого вона? Таких раніше не було. Це називається тактильна плитка. Вона є орієнтиром для таких, як я. Є два види тактильної плитки. Із опуклими круглими крапками – попереджувальна. Ця плитка кладеться перед пішохідним переходом, перед сходами, на посадковій платформі зупинок, щоб попередити про небезпеку. Інший вид плитки – із прямими паралельними опуклими лініями – направляюча, яка вказує напрямок руху пішохода. Дідусь Корж іще раз мені усміхнувся, подякував і пішов собі далі. А я пострибав до своєї роботи, роздивляючись молоді пагони дерев, маленькі квіточки у траві та чисте блакитне небо. І так, замріявшись, я раптом вискочив на дорогу. Спинив мене гучний сигнал автомобіля та свист гальм. Із авто, яке спинилося прямісінько біля мене, визирнула чепурна апельсинка. «Куди ж ти вистрибуєш на дорогу? Тебе не вчили не вибігати на проїжджу частину та дивитися на всі боки? Подякуй своєму червоному капелюшку, який зупинив мене, ніби червоний сигнал світлофора». «Та вчили», – свильовано відповів я. «Так гарно навкруги, що я замріявся і не звернув уваги, як вийшов на проїжджу частину. Тим більше, он, декілька метрів до пішохідного переходу». «Запам'ятай, що незважаючи на погоду та стан душі, ти маєш бути обережним на дорозі. Ти ж вийшов не на пішохідний перехід, а вибіг прямісінько під колеса автомобіля. Якби я не загальмувала, була би біда. Вибачте мене, пані апельсинку, я все зрозумів. Буду уважнішим». І запам'ятай, що дорогу потрібно переходити лише на пішохідному переході.
Тому тобі потрібно все ж дійти до нього та перейти через зебру, подивившись ліворуч, а потім праворуч. Також, коли переходиш вулицю, не можна розмовляти по мобільному телефону чи слухати голосно музику в наушниках. І ніколи не грайся на дорозі, бо це надзвичайно небезпечно. Дякую! Гарного дня вам, пані Апельсинко! Я подякував і пішов далі. Тепер я старався бути обережнішим і обачнішим, адже зранку всі поспішають на роботу, як пішоходи, так і водії. Я подивився на годинник і зрозумів, що потрібно поквапитися, адже маленькі жителі сонячного містечка не можуть залишитися без смачного ранкового какао зі шматочками маршмеллоу. Поправивши свій чудернацький червоний капелюшок та пришвидшивши ходу, я поспішив до найближчої зупинки, щоб встигнути вчасно добратися до роботи. Аж раптом почув дзвінкий знайомий голос та відскочив у бік. Поруч зупинився веселий чупа-чупс. «Привіт, Кру!» – привітався він зі мною. «Привіт!» – відповів я. «Бачу, що ти поспішаєш. Так, з ранковими пригодами вже й не встигаю. А мене, напевно, чекають мої маленькі друзі». «Ех, так давай я тебе підвезу на електросамокаті до зупинки», – рішуче сказав чупа-чупс. «О, мені страшно», – пролепетав я. «Не хвилюйся, я буду обережно їхати. Тільки маємо чітко дотримуватися всіх правил дорожнього руху, аби не трапилося іще якої пригоди», – усміхнувся товариш. Я став позаду чупа-чупса на електросамокат. Ми виїхали на велодоріжку і мерщій попрямували прямісінько до зупинки. Піднявши праву руку, що означає поворот праворуч, ми звернули й одразу побачили необхідну зупинку. Я подякував товаришеві за допомогу, за те, що він разом із зустрічним вітром дійсно дали мені відчути прихід весни. На зупинці я зайняв свою чергу і чемно чекав тролейбуса, заглядаючи на електронне табло, яке сповіщало, що тролейбус за номером 5 приїде через 3 хвилини. Допоки чекав, встиг обдивитися зупинку. Я вже знав про тактильну плитку, за допомогою якої можна зорієнтуватися, де знаходиться зупинка. По краю посадкової платформи розміщувалася плитка з опуклими крапочками. Це місце, на якому зупиняється сам тролейбус. Подивившись ліворуч, звернув увагу на напрямок жовтої смужки, яка вела прямісінько до прозорих дверей офісного центру, що знаходився неподалік зупинки. Тут раптом пролунав сигнал, приїхав мій тролейбус. «Тролейбус прямує за маршрутом номер 5, залізничний вокзал, зоопарк», – прозвучав м'який жіночий голос. Я пройшов по салону, а з гучномовця прозвучало: «Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – цирк». Пройшовши салоном, я присів на вільне місце і з цікавістю спостерігав за пасажирами, які також зранку кудись поспішали. Хто на роботу, хто на ринок за свіже молочко. А за вікном жваво рухалися один за одним автомобілі, переходили дорогу пішеходи, замислено спостерігали за цим пасажири. Вийшовши з тролейбуса, я радісно помчав на роботу до своїх друзів, маленьких ласунів, які вже чекали на горнятко ранкового какао. Над мультфільмом працювали виконавець проєкту Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю позору «Генерація успішної дії». Все про проєкт можна дізнатися за QR-кодом. QR-код у центрі екрану. good.rv.ua. Маленький круасан у великому світі. Керівник проєкту Петро Поліщук. Авторка текстів Олена Медведєва. Авторка текстів Валентина Люліч. Авторка ілюстрацій Наталія Качановська. Авторка пластилінової анімації Наталія Демидюк. Режисери Наталія Демидюк, Дмитро Сидор. Начитка тексту Олена Медведєва. Начитка тексту Валентина Люліч. Оператор-постановник Дмитро Сидор. Режисер монтажу Віктор Терещук. Переклад на жестову мову Нелія Новачук, РОО «УТОК». Консультанти з інклюзивності та універсального дизайну Петро Поліщук та Ніна Асєєва. Мультсеріал створено за підтримки Українського культурного фонду.
позиція фонду може не збігатися з думкою авторів. Розвиваючи пластилінова анімація «Маленький круасан у великому світі» розповсюджується безкоштовно. Медіа-центр «Третя столиця», Рівне, 2021 рік.